диктатор Путін на своїй прес-конференції зробив низку заяв щодо України. Вони стосувалися як ситуації на кордоні з Білгородською та Курською областями, так і переговорів щодо закінчення війни. Отже, Путін сказав, що буде створювати санітарну зону на українських територіях і каже, що глибина її буде такою, щоб складно було подолати засобами ураження. От як ви сприймаєте цю заяву? Це чергові погрози і що вони мають на меті? Це виключно робота на власне населення. Є зараз та проблематика, яка називається громадянська війна в Росії. Я би голосно саме так її класифікував, тому що частина громадян Росії взялася за зброю і воюють з іншою Росією щодо знесення режиму Путіна. І що йому залишається при дуже поганій грі, хоч якось зберігати обличчя. Він мусить показувати, що він має силу, він мусить показувати, що він контролює ситуацію, хоча, направду, він її далеко вже не контролює. І тут дуже серйозний сигнал у першу чергу до країн глобального півдня, які за цим дуже і дуже ретельно стежать. Щоб створити повноцінну санітарну зону на дальність ураження хоча б артилерії, а артилерія завдає ударів від 15 до 30 кілометрів, то їм треба готувати ще один контингент вторгнення. На цю хвилину жодних розвідувальних ознак, що в них є якийсь потенціал для того, щоб по півночі чи по північному сходу здійснити якісь атаки, немає. Нагадаю, що 40-тисячний корпус, а треба щонайменше 40-тисячний корпус, має мати у своїй комплектації 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і більше, ніж 1000 артилерії. Немає цього всього на цю хвилину. Пропаганда, пропаганда і ще раз пропаганда. А те, що відбувається на півночі нашої держави, зокрема і Сумщиною, знаємо, що там в частині регіонів оголошено евакуацію, також окупанти обстрілюють прикордоння фабами, заходять неодноразово ДРГ. Це не є тим, про що говорить Путін? Ні, однозначно ні, бо для того, щоб зробити справжню санітарну зону, то війська мають зайти і просунутися углиб якнайдальше. Чому не це роблять саме зараз? Та безсила людь. Почало кипіти у частині, що стосується російських добровольчих корпусів. Почало закипати у частині, що стосується їхнього нафтогазового потенціалу, особливо у переробці самої нафти серця. І вони не знаходять інших варіантів, як відповідати безсилою люттю. От те, що вони зараз винищують наші села і містечка саме по Сумщині, ніж що інше, як акт помсти по-іншому, я це трактувати не можу, ніякого воєнного сенсу у цьому немає. З приводу переговорів Путін прокоментував слова Макрона про олімпійське перемир'я і сказав, що не чув таких пропозицій, але готовий їх розглянути, виходячи з інтересів Російської Федерації. Я нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон, він повідомив, що його країна запропонує припинити військові дії в Україні на час проведення літніх олімпійських ігор у Парижі і у цей період олімпійського перемир'я. Росії також запропонують дотримуватися цього режиму тиші. А чи може це означати, що це початок заморозки війни? І якщо аналізувати відповідь Путіна, то, по суті, він вже сказав, що не буде дотримуватися цього перемир'я? Та не буде він нічого дотримуватися. Будь-який документ, який підписується із росіянами, не вартує паперу, на котрому він підписаний. Це не мої слова, це слова Отто фон Бісмарка. А у цій фазі війни ми маємо керуватися заповіддю останнього командувача армії УПА Василя Кука, котрий сказав, що перемовини з ворогом мають тривати рівно до довжини автоматної черги. Чи рано, чи пізно закінчиться ця війна? Однозначно так. Чи буде укладений якийсь документ? Однозначно так. Питання лише, як він буде виглядати. Вся писана людська історія зафіксувала більше 14 тисяч воїн. Усе закінчується. Документи. Навіть на цю хвилину між Північною і Південною Кореєю, які не визнають одна одну як державу, є акт і угода про перемир'я. Між Росією і Японією досі не підписаний повноцінний мирний договір. По великому рахунку вони перебувають у стані перемир'я. То рано чи пізно і ми щось підписуємо. Питання лише, на яких умовах і хто буде переможений, а хто буде переможцем. Я поки що обставин для бойової нічиї не бачу. Хоча ви персонально знаєте мою позицію в частині старої лінії розмежування, так от розклалася ще до 22 лютого минулого року. Як проходити бетонований Донбас, не застосовуючи велетенську кількість важких бомбардувальників, я на цю хвилину не розумію. Я неодноразово стояв на цій позиції і буду на ній залишатися. А як буде в реальності, ну і чорний лебідь може прилетіти до них. Не забуваємо, у 2013 році до них летів метеорит у районах
ніж Челябинська. Шкода, що не долетів. Радник Білого Дому Джон Кірбі вказав на складну ситуацію у Збройних сил України на Донбасі. Він звернувся до Конгресу і говорить про те, що у нас не вистачає боєприпасів, і говорить, що Збройні сили України відступають на другу та третю лінії оборони, оскільки росіяни продовжують намагатися просунутися далі. Це більше політична заява чи насправді настільки критична ситуація? Ні, не настільки критична. Ми кілька разів розбирали у студії в частині, що стосується снарядів. Давайте розберемо ще раз і кінцево. 800 тисяч на марші. Багато це чи мало? Якщо поділити на 5 тисяч, це середньопоказові показники застосування нами артилерії практично упродовж 2 років, то ми маємо запас міцності як мінімум 5 місяців. Плюс європейський конвейер таки працює. Дійсно, дуже багато бюрократії із тим мільйоном снарядів, котрий задекларований ще минулого року, але щонайменше 300 тисяч точно буде виготовлено десь до середини літа, а до нового року я більш ніж упевнений, що не із мільйоном упораються. Отже, виходимо на показники практично у 2 мільйони. Це доволі багато. І ще раз маю загострити увагу на тому, що показники у 5 тисяч ми рідко коли перевищували. За винятком минулої осені, де було буквально 1,5 тижня, ми наблизилися до 7 тисяч. У тих пропорціях ми так і працювали усю цю війну. От, до речі, про снаряди і про чеську ініціативу, то цікава новина була від The Wall Street Journal. Вони пишуть, що Чехія вже замовила 800 тисяч снарядів і може знайти ще 700 тисяч за наявності додаткового фінансування. І журналісти припускають, що деякі союзники Путіна можуть таємно постачати боєприпаси до України, зокрема через Чехію або через інші країни. Чи може це бути? Який тут інтерес цих держав? Більше комерційний? Абсолютно. Гроші не пахнуть. Маю нагадати, що снаряди дуже сильно подорожали. Якщо до початку війни штатний боєприпас 155 міліметрів і десь так приблизно 152-го коштували у межах 1500, не більше, то зараз вони стартують від 4000 і можуть бути підняті до 8000. Це неймовірно багато. Ну, тобто ціна зросла практично у 80 разів. Ну це ж серйозно. І ті держави, які мають складовану відповідну зброю у себе на складах, вирішили заробити, а те, що такі оборудки відбуваються у тіні, то це відома світова практика, не забуваємо. Чехія завжди була великим воєнним збройовим хабом ще із часів Першої світової війни. І що чехам удалося зробити з розпадом організації Варшавського договору, це зберегти напрацьовані схеми ремонту, купівлі, перепродажу найрізноманітніших типів озброєння. І тут ще є серйозний політичний момент. Їхній президент Павел показує себе і калібрує себе як людина великої європейської політики. Тобто не завжди велика держава може вести таку політику, скажімо, маємо проблематику із тим самим Шольцем, а інколи влучний прихід до влади тої чи іншої команди може дати певні результати. Це нескінченність дискусії, що більше впливає на історію постаті чи причинно-наслідкові зв'язки. На мій погляд, і те разом. Щодо цих союзників, які можуть допомагати, союзників Росії, які можуть допомагати Україні, чи можемо ми називати ці країни? Ну, я персонально не називаю, я доволі глибоко вивчу цю тему, але навіщо давати противнику готову розвідувальну інформацію, що, як ми розуміємо. І то, згодна з вами, міністр оборони Британії та командувач начебто радили Володимиру Зеленському і Сирському відмовитися від планів наступу та перейти в оборону, пише про це The Sunday Times, і говорять, що британці закликали у разі потреби відступати на більш вигідні позиції та радили звернути увагу на флот іранського зразка, що складається з легких маневрених кораблів, і завдавати ударів по Криму та російському флоту. Саме там вони бачать перспективи. Ключ до успіху Крим і атаки на Крим – це вже не нова фраза для українців, але ось такі поради, як їх нам сприймати? А так як і є, так їх і сприймати. Давайте будемо чесними і об'єктивними. З жовтня минулого року, тобто коли активізувалися бої за Авдіївку, по великому рахунку наш контрнаступ зупинився, і ми відтоді і по факту перебуваємо в
обороні як такій. Тобто секрет по Лішенеля, нічого нового, нічого британці аж такого особливого не сказали. Єдине, я не поділяю точки зору, що відповідь у цій війні лежить в акваторії Чорного моря. Прекрасно, що ми топимо їхні кораблі. Це, до речі, дуже серйозний іміджевий удар по них. І є вже дуже хороші результати. За результатами минулого року Російська Федерація втратила друге місце у світі. Франція обійшла в частині, що стосується продажу зброї. Якщо за останню п'ятирічку вони продавали зброю у більш ніж 30 країн, то за минулий рік ледве-ледве у 15 продали. А скажімо, Єгипет твердо відмовився від проєкту Су-35 і дуже багато закупівельних зброї у світі, особливо зенітно-ракетних комплексів, задумаються, та й вже по факту задумалися, наскільки російська зброя конкурентно придатна. І от оця філософія успіху точно кується в акваторії Чорного моря. Але якщо навіть втопиться остання бляшанка, остання баржа, останній великий десантний корабель і потопимо усі підводні човни, це, до речі, також цілком можливо, як тільки у нас з'являться підводні безпілотні системи, уже зараз у тому напрямку йде активна робота, то результат не усе рівно буде вирішуватися на суходолі по головній лінії боєзіткнення. Чи можливі невеликі точки від десанти, щоб умовно нищити радіолокаційні станції? Однозначно так, вони вже були, чого тільки операція по вишках Бойка партує. Але щоб організовувати дійсно великі операційні наступи, скажімо, із берегової лінії, для цього потрібна спеціальна техніка, великі десантні кораблі. Доктрина Монтре працює 1936 року, турки нікого не запустять у Чорне море. Ну, там он Шойгу нещодавно їздив у окупований Севастополь, і він дивився на залишки Чорноморського флоту, наказав своїм окупантам постійно проводити цілодобове навчання з відбиття повітряних атак, а також атак морськими дронами. Чи можуть ось такі навчання якось їм допомогти дійсно відбивати ці атаки? Тому що ми ж розуміємо, що ми на цьому не зупинимося. Намагання зберегти обличчя при страшенно поганій грі. Розберемо на знищенні останнього корабля проєкту 22-160 Василій Бик. Там є інтегрована система захисту, яка називається, якщо ні пам'ять не підводить жало, це на основі великокаліберних кулеметів 14,5 калібру КПВТ, і це їм не допомогло. Бо що найголовніше у такому протиборстві? Це зуміти обчистити ціль. А в частині, що стосується радіолокаційних засобів, ну то вони все геть по маленько, то уже тих двох знищених А-50, ми неодноразово говорили, будувати оцю велику тарілку джмілів вони не можуть і не зможуть. І так вони все рухаються у тому напрямку. Тут треба дуже правильно розводити баланси. Якісна російська зброя і велетенський запас мотлоху. Мотлоху у них ще багато, особливо в частині, що стосується артилерії і бронетехніки, ну а про людський потенціал ми неодноразово говорили. Про ситуацію на фронті. Наразі окупанти концентрують зусилля на Авдіївському напрямку. Щодня намагаються механізованими і піхотними атаками прорвати українську оборону. Збройні сили України відбивають ці атаки, повідомляють у Генштабі. Але військовий оглядач Том Купер говорить, що Збройні сили України, по суті, погасили ось цей російський зимовий наступ, їхню осінньо-зимову кампанію. І зараз вони не можуть в таких об'ємах кидати живу силу та техніку. Вони і справді не можуть. Чи це, знаєте, у них була мета там до виборів встигнути, як вони говорили, вийти на адмінкордони. А зараз, в принципі, вже вибори прийшли, то можна і не напрягатися. Ну, направду, дуже добре, що ми до виборів зірвали це явище, яке називається вихід на кордони, бо в якійсь частині це також підважування Путіна. Ще раз говорю, не в частині власного населення, а особливо у той бік, де йде боротьба між вежами Кремля. Дійсно, Путін не відважувався оголошуватися те, що називається велика мобілізація. Ми про це вже говорили. 1000-1200 осіб на добу вони могли заміщати. І мені видається, що зараз швидкими темпами підняти рівень без болісної мобілізації вище ніж 40 тисяч вони не зможуть. Мій особистий погляд, що серйозна активізація бойових дій, така вже високої тональності, вище ніж зараз є зараз, це коли зайде цикл сухої погоди. Цикл сухої погоди в нас стартує в травні. До того часу, можливо, він і відважиться на відкриту велику мобілізацію. Мені складно дуже спрогнозувати це явище. Аналітики Інституту вивчення війни пишуть про те, що Путін начебто готує нову хвилю наступу вже влітку. Ну, якраз, ну от, початок. Суха погода – це травень. Розуміємо, чому суха погода. Техніка важка. БМП БТР важить 12-13 тонн, танки стартують 36
43 тонни важкі екологічні установки, такі, скажімо, як 2С5 Гіацин, 30 тонн. Зараз все, що відбувається на відносно твердому покритті доріг. Хай вони зруйновані, але навіть та стара асфальтована дорога, хай всі з боянами, але нас все-таки має доволі міцну підложку у вигляді підсипаного щебню і піску, і це дозволяє техніці рухатися. Але вихід на ґрунт – то зовсім інша філософія. Пане Петре, вам дуже дякую за вашу аналітику, за те, що долучилися до ефіру. Бажаю гарного дня. І нагадаю, що Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Демілітаризація і декомунізація Енгельса триває, буде тривати, кажуть нашому головному управлінні розвідки. Російські пабліки пишуть про незначні пошкодження, але визнають, що щонайменше кілька стратегічних бомбардувальників Ту-95 МС були пошкоджені. Наразі дані підтвердити ці неможливо. Також говорять про те, що загинуло 4 працівники аеродрому Енгельського воєнного, що це за фахівці, не уточнюються. Як вдалося провернути таку операцію чергову нашим розвідникам? Чому була пауза? Дехто вже каже, чого бомбимо НПЗ, а не бомбимо воєнні аеродроми і воєнні об'єкти, які також на відстані, до яких можуть досягати наші дрони розташовані. Що нам вдалося обійти? Де їхні реби, де їхній захист? Вони ж там обкладали і шинами, і малювали щось на асфальті, щоб відволікати, а знову не вийшло. Ну, я скажу, як те, що ти, можна сказати, як в даному випадку народний оператор, да? В плані того, що я не наводжу дрони, на жаль, безпосередньо. Так от я на правах скажу, що всім відповім, треба бомбити все. Угу. Треба наносити по всьому. Я розумію прекрасно, у людей завжди максималістські цілі. Ну, хочеться якнайшвидше, якнайбільше. Це нормальні природні бажання, але воно так не працює, на жаль. Тобто все одразу і все одночасно, і все дуже швидко, і НПЗ, і тут же нафтобази, і все підряд, це звичайно, все дуже добре, але є певні реалії. Реалії в тому, що війна, знаєте, як перефразовуючи Бісмарка, він казав, що політика – це мистецтво можливого. Так я можу сказати, що війна – це мистецтво можливого. От, власне кажучи, от така ситуація, мені здається, це просто пояснює. І тому, що я хочу сказати, що зараз ми бачимо вибрані цілі, по ним відпрацьовують послідовно НПЗ. Так, відповідно, в принципі, це працює. Далі. Які цілі? Звичайно, це аеродроми. Більше того, я вам скажу, це об'єкти військово-промислового комплексу. Я кажу те, що я знаю, і це все буде. Ну, тим, знаєте, хто дуже хоче, щоб одразу все. Так от, воно поступово все буде. І так таким чином буде рухатися. Це такий момент. Ще момент, про який треба сказати, це те, що йде системна робота. І це дуже добре. Тобто ніхто не зациклюється і не зупиняється на лише якихось галузях. Пам'ятають про все. Це теж важливий момент. Наступний момент, про що я хотів би зауважити. Справа в тому, що коли ми говоримо про аеродромну мережу, вони все ж таки прикриті засобами, які називаються об'єктове ППО. Тобто там стоять засоби, які відповідають конкретно за певні аеродроми. Безумовно, таким чином вражати їх дещо складніше, ніж, наприклад, ті ж самі НПЗ, де ППО є, це береться стрілецька зброя і отак, значить, в повітря намагання потрапити, як цей. Отаким чином. Ну, це все ППО. До речі, ось те рішення Росгвардії по посиленню охорони НПЗ, це дуже цікаво, тому що я думаю, максимум, що вони отримують ЗУшки, а так будуть зі стрілецькою зброєю, кулеметами і автоматами охороняти. Тому, виходячи з цього, треба розуміти, що якщо ми говоримо про особливості, перша особливість – НПЗ менше прикриті засобами ППО. Друге, відповідно, аеродроми більше. Третій момент, який є. Чому по Енгельсу чекали? Ну, давайте поміркуємо. У мене є відповідь на це запитання. Ну, тому що я хочу нагадати, що перший раз, коли в 22-му році прилетіло по Енгельсу, Росія забирала свої літаки. Пам'ятаєте, вони почали використовувати більше олені за полярним колом там. Потім вони почали знову ж таки літати. Потім вони почали літати при підготовці масштабних ударів ракетних по території України. Потім, значить, і так далі, і так далі. А, значить, потім
А взагалі передислокували знову ж свої літаки. Потім знову був удар на початку 23-го року. Вони знову забралися зі своїми літаками. Їх не було. Вони туди прилітали, летіли назад і так далі, і так далі. Так, це так само було. А потім їх не було. І от вони почали з'являтися. І коли їх з'явилося, а не один, не два, а більше, і вони знаходились там на постійній основі, і коли це стало відомо нашій розвідці, от тоді, відповідно, і готувався удар, щоб нанести максимальні втрати і щоб наслідки були якомога більш, скажімо так, важкими для ворога. Ось тому в цьому всьому є певна логіка, коли ми говоримо про аеродроми стратегічної авіації. Я вам скажу таку річ взагалі про аеродроми стратегічної авіації. От бояться ескалації, Путін хвалиться цими літаками. Ну їх там цих литовищ на пальцях можна порахувати. Тому що далеко не кожен аеродром може прийняти Ту-95 або Ту-160. Злітна смуга не витримає. І вона почне деформуватися з часом. Тому, власне кажучи, є відомі ці аеродроми. На жаль, деякі з них знаходяться там за полярним колом подалі. Ну, вони, до речі, знаходяться фактично у вразливості, якби, наприклад, були якісь дії і НАТО вело би проти Росії, то з Норвегії би туди прилетіло тільки так. Ну, тому, в принципі, це все відомо і це все моніториться. Як тільки з'являється можливість, сходяться оці фактори, що Україна визначила, яким чином українські сили краще нанести удар, вирахували коридор, який потрібно пройти, а з ППО, виявляється, попри їх присутність і попри наявність, проблеми є в Росії, і слава Богу, я бажаю, щоб були ще більше. І тоді це прораховується, коли збігається фактор, що є літаки, тоді нанесений удар. І це не тільки, тобто це абсолютно, тим більше, ну, я би взагалі хотів, щоб, наприклад, Служба безпеки конкурувала із ГУР, Головним управлінням розвідки. Наприклад, хто більше вдарить, знищить літаків на аеродромах або пошкодить, а хто більше НПЗ. Це було б чудово, насправді. Насправді це було б чудово. Так, але всьому є свій сенс, є свій замисел, і тому... Розумієте, дуже легко здається, що от зараз у вас з'являються дрони, і можна їх запустити, от ми знаємо, що там щось там, а цілей дуже багато. Але все це поступово, на це все потрібен час. Я хочу нагадати, що зверніть увагу, скільки Росія нанесла ракетно-бомбових ударів по території України вже. Ми там тисячами обраховуємо кількість нальотів. Але бачите, що їм не вдалося. Їм не вдалося досягти цілей, яких є. А ми, в свою чергу, намагаємося досягти цих цілей, ми намагаємося це зробити краще, ніж ворог, бути в цьому першими, не маючи таких інструментів, як є у ворога. Ну, не маючи літаків тих же Ту-95, не маючи ракет на 2,5-3 тисячі кілометрів і так далі. І Україна вже в цьому має... Доволі таки непоганий прогрес. Об'єктів багато на території Росії, по яким можна і потрібно бити, і всі вони прикрити неспроможні. І тому для нас це, безумовно, шанс, яким, я думаю, і далі наші сили оборони будуть користатися. Як пишуть наші підписники, спецоперація в росіян іде за планом і відповідно до графіка. Просто краще і не скажеш. Дякуємо, друзі, теж за ваш гострий і кмітливий розум. 2 мільйони дронів, ось стільки на рік ми зможемо виготовляти, якщо будуть кілька умов, зокрема, додаткове фінансування і підтримка з боку США, інших західних урядів і приватних осіб. Про це говорить міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю виданню The Guardian. Що ще нам потрібно, які умови, які додаткові важелі допомоги для того, аби контрактів укладати набагато більше, ніж наші виробники здатні. І чи дійсно 2 мільйони – це та цифра, яку ми можемо досягнути, і от тоді спецоперація дійсно піде повним ходом у росіян? Ні, ну безумовно можемо. Ну от зараз, знаєте, там пішла в мережі інформація, що от Росія буде виготовляти дрони на кожного піхотинця, да? Українського. Тобто вони можуть, ну фактично, на кожного... Піхотинця буде дрон. А що думаєте, що ми не можемо? Можемо, звичайно. Я скажу, що, по-перше, зростає українське виробництво. По-друге, від західних партнерів в рамках дронової коаліції зараз маса пропозицій.
маса пропозицій різних типів дронів, які фінансуються через різні фонди. Ну, фонди переважно країн-партнерів наших. Величезна кількість зараз є пропозицій. Це, до речі, і до наших виробників так само стимул виробляти ще краще, тому що є конкуренція. І якщо ми говоримо про те, що по території Росії це виключно українське, made in Ukraine, так, то, ну, зібрано і так далі, то в контексті ударів по ближнім позиціям, дронам, розвідникам і так далі, це буде певна конкуренція, тому що будуть постачання і від західних партнерів. По-перше, нам закуповують і постачають, а по-друге, будуть пропонувати і, скажімо так, їхні виробники, так само рішення для нас. Тому 2 мільйони можна виробити самостійно, а мільйон ще отримати від наших партнерів. Це цілком реально. Мільйон щонайменше можна отримати від партнерів різних типів і продовжувати виробляти у нас. Які є складнощі, ризики, небезпеки? Перша складність – пришвидшення закупівлі матеріалів і обладнання. Це дуже важливо, тому що не секрет, що деякі дрони у нас – це ж не 100% все українське. Це в багатьох країнах так, це нормально. Ви не маєте мати зразу готове рішення, потрібно, щоб воно було там, скажімо, просто, щоб дрон був готовий, а комплектуючі можуть бути з інших країн. Це нормально. І тому треба пришвидшувати постачання. Над цим працюють, щоб ще швидше комплектуючі їхали до наших виробників. Це дуже важливий момент, суто технічний. В чому ризики? Ризики, безумовно, в тому, що Росія під час різного роду атак буде намагатись вишукувати ці об'єкти і наносити по ним удари. Ну, тобто це так само. Дрони їм дуже дошкуляють, і це є певні ризики. Тому те, що можна виносити за кордон, треба виносити. Ну, якщо є така можливість. Угу. Те, що потрібно, те, що виробляється тут, потрібно ховати. І ховати бажано весь виробничий процес під землю, в сенсі, щоб це відбувалося в сховищах, щоб навіть якщо за умови якогось удару, ну, люди не постраждали, найважливіше, які працюють, і виробництво вдалося зберегти. Шойгу анонсує дві армії, 14 дивізій, 16 бригад. Буде збільшувати, значить, і сформують ще дві загальновійськові армії, 14 дивізій до кінця поточного року. Це означає, фактично, іншими словами, що буде знову відкрита мобілізація, де він буде їх набирати, і що такі оптимістичні цифри, куди буде спрямовувати? Ну, справа в тому, що це оптимістичні цифри для того, щоб показати і сказати, що і натякнути, що буде мобілізація, щоб всіх залякати і сказати: дивіться, буде формуватися армія, будуть формуватись дивізії. Ну, це от сумарно, якщо порахувати те, що він озвучив, а в принципі, це десь 300 тисяч. От з того, що інформація була, це все разом десь до 300 тисяч. Ну, добре, так, знову ж таки, окей, ви формуєте, а чим ви забезпечите? В які терміни? Одне справа формувати, це там розтягнути на 3 роки і забезпечення, дати якусь зброю, все. А тут, знову ж таки, одна армія, це буде кавалерія будьоновська, яка буде, ну, знову ж таки, озброєна стрілецькою зброєю, десь трохи артилерією. І вони, я думаю, будуть робити акцент на дрони, на авіацію, намагатися. Ну, це, знову ж таки, для того, щоб продемонструвати, що насправді в Росії ще є можливості, що Росія здатна формувати нові армії, дещо спробувати деморалізувати українців таким чином, тому що це натяк на те, що ще буде така кількість військових, і вони цим користуються. І на заході, на захід продемонструвати, що дивіться, які можливості ще має Росія, і все одно підтримка України не допоможе. Тобто зараз це більше психологічний момент, інформаційно-психологічний, а далі почнуть формувати, будемо дивитись, кого, в якій кількості, чим забезпечують, і вже тоді робити висновки. Ну, я думаю, що забезпечення буде страждати, це точно. Франція здатна застосувати на полі бою 60 тисяч військ. Про це говорить генерал французької армії, командувач сухопутними військами П'єр Шіль в коментарі Newsweek виданню. Париж міг би задіяти, наприклад, в Україні одну 20-тисячну дивізію протягом 30 днів. Коментує він так риторику президента Макрона, яку ми обговорюємо тут фактично мало чи не щодня, і каже, що от може, значить, задіяти цю всю кількість. Це теж якась частина інформаційно-психологічної операції?
Ні, ну це демонстрація, це послідовні кроки. Президент Франції сказав, що можуть бути застосовані війська. Військові демонструють можливості, потужності. Тому це абсолютно закономірно. Це от дуже часто запитують мене, ну от Макрон робить політичні заяви, ну в принципі, він, ну які він має робити? Він президент. Так, я теж. Ну, в принципі, а де ж реальні кроки? Ну, от вам практичні кроки. Одразу звучить про готовність армії, яку можна застосувати, про сили, про підготовку, як сказав командувач штабу сухопутних військ французької армії. От і реалії. Тобто, за словом, іде і певне діло. І це якраз демонстрація рішучості і готовності до Кремля. В тому числі інформаційно-психологічне навантаження воно несе теж. І якось не злякалися погроз Медведєва про граби і гільйотину. Ха-ха-ха. Олександре, дуже дякую вам безмежно за цю аналітику. Ми побачимося з вами вже завтра. Ті виглядають реально смішно, а бачимо, що західні наші союзники, країни-члени НАТО, країни-члени з ядерною зброєю теж готуються давати відсіч російській агресії і допомагати нам. До наступних зустрічей. Спасибі. Дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військових досліджень, Ірина Узлова була з ним.